Такий вигляд мають форми перед тим, як їх заберуть швачки додому та зшиють з них ось такі вироби. В один набір входить шапка, балаклава, баф, рукавички, спідня, в'язані та флісові шкарпетки. Це йде байка, трикотаж. І так як зовсім кусочки узенькі, то комбінується навіть так. Тобто буває таке, що більш утеплені берці, а буває не сильно утеплені. От коли більш утеплені, або де вони багато бігають, то ребята кажуть, нам треба чуть потоньше носочки, так як ми біжимо. Коли вистачає матеріалу, який надають волонтери або швейні фабрики, то роблять ще й теплий одяг під форму. Коли матеріалів не вистачає, то виходять з ситуації так. З кусочків шьем. Остаются выпады от штанов, и мы после того, как видим, что уже можно сделать только рукав, сшиваем между собой детали, и получается поддевная кофта, спидник под форму. И такое даже есть. Главное, чтобы оно было теплое. Вот оно все флисовое, теплое с начесиком. Вот. Так же самое у нас, ну так получилось, желтая ткань. І немножко сині ткані получились отакі штани. В Донецький госпіталь звідси їдуть синтепонові ковдри. Застосування їм як покращену альтернативу термоковдрам з фольги знайшли евакуаційні загони, які транспортують поранених з поля бою. А от це сині – це всі наші одіяла. Так, хто у нас ще лежачий? Да. Вот одеялами накрыты. Для чего? Для того, чтобы кровь не сильно впитывалась и чтобы они легко потом стирались. Они должны быть очень легкие, чтобы они очень быстро сохли. Кількість виробів, які відправляють на фронт, ніхто не рахує. Видають комплекти, ковдри, матраци та інше, згідно із заявками, які надійшли раніше. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.